А у центрі медицини катастроф контролюватимуть роботу бригад швидких. Вже за місяць там запрацює централізована диспетчерська служба. Вона і направлятиме медиків до хворого. Спеціальне обладнання для цього закупили минулого року. Далі у матеріалі Оксани Святенко. Оперативно-диспетчерська служба, яка регулюватиме роботу по всій області, незабаром запрацює у Центрі медицини катастроф. Вже на цьому тижні до Вінниці обіцяють доставити спеціально придбане обладнання. Обладнання було закуплене в минулому році, вартість обладнання 10 мільйонів гривень. Ми розраховуємо, що перша поставка обладнання прийде найближчим часом. Спочатку для відпрацювання і роботи оперативно-диспетчерської ми охватимо місто, це перший етап, а другий етап – це всю Вінницьку область. В обладнання входить серверне обладнання, обладнання диспетчерських, це ми плануємо 13 робочих місць тут і 6 робочих місць по області. В это входит GPS-трекеры и GPS-оборудование для каждого автомобиля. Это 165 автомобилей по области. И для каждого врача скорой помощи планшет. Інформацію, що надходитиме до центру, спочатку оброблятимуть, а потім зберігатимуть на сервері. З нею працюватиме дві групи диспетчерів. Одні прийматимуть виклик, інші координуватимуть бригади швидких. На все виділяють не більше 2 хвилин. Диспетчер направлений. Видит, откуда поступил вызов на карте, на одном из мониторов. На другом мониторе он видит бригады, которые в зоне его обслуживания находятся, и не только его районов, а и соседние. И может направить бригаду скорой помощи ближайшую к пациенту. До пацієнта карета швидкої повинна прибути за 10 хвилин. Це у місті та 20 у селі. Якщо ж лікарям знадобиться консультація колег, вони зможуть прямо з машини влаштувати консиліум. Скайп – це банальний пример. От цей аналог такий же. Тобто, крім відеоінформації, передається ще служебна інформація, яка знімається з кардіографів, знімається з, допустим, рентген-апаратури, з УЗІ-апаратів, з тих же КТ, МРТ-апаратів, які можуть передаватися. И сразу же здесь консультация, мы здесь консилиум, допустим, несколько врачей, специалистов, нужна операция, не нужно, пока едут специалисты туда. Аналогів в Україні центр не матиме. Це пілотний проект, розпочатий майже 2 роки тому. Я думаю, що ми правильно приймаємо сьогодні рішення, що негайно підтверджуємо правильність і порядковість наших рухів по його завершенню. І все, що стосується фінансування, навіть вкрай непростий час. От Сергій Віталійович це чує, ми кожного дня будемо спілкуватися для того, щоб ми цей проект завершили. Оперативна диспетчерська служба запрацює, як тільки встановлять нове обладнання. У центрі кажуть, на це піде місяць-півтора. Оксана Святенко, Олександр Малий. Новини телеканал «Віта».